не калюжі, а цілі озера замість асфальту. Це вулиця Виноградна. Жителі однієї з вулиць мікрорайону Росвигово кажуть, асфальту тут і не було. Колись у 1957 році дорога була вимощена плитами, облаштовані канави, але ситуація кардинально змінилася у 1980 році. По нашій вулиці провели каналізацію, труби, це глибина 9 метрів, чи вода, яка йде від мікрорайону минулого генерала Петрова. Ви розумієте, викопали, забрали ту бруківку, ті великі камні, красиві, іщезло швидко. І головне то, що ми платили за те, що нам провели воду і газ, то ми клали труби, тобто ми платили. Нам обіщали, що вони зроблять, вулиця буде така, як і раніше, але ні одного стока не зроблено. Асфальту не було. Постійно лужі. Виноградна вулиця не можеш перейменувати на Водна вулиця, бо тут більше води, як вулиці. Розумієте? Так що місця каже, як власть відносить, то така і вулиця. Болото. Шлюпавка. Я вже 40 років тут живу. За ці роки люди збирали підписи, зверталися до кількох поколінь влади, а віз і досі там. Крім того, вулиця Виноградна має стратегічне значення. Зв'язує жителів приватного сектору по лівий бік вулиці Ужгородської з вулицею Осипенка, де і поліклініка, і школа, дитсадочки, магазини, автобусна зупинка та інші соціальні об'єкти. Сесія Мукачевської міської ради виділила кошти на розроблення проєкту кошторисної документації, будівництва систем водопостачання та каналізації по вулиці Виноградна в місті Мукачеві. На даний час роботи знаходяться на стадії завершення і готуються до подачі на проходження експертної оцінки. Після отримання експертизи буде рекомендовано виділити фінансування для проведення будівельних робіт. Другим етапом буде розроблення проєкту з благоустрою даної вулиці. Після отримання експертизи буде рекомендовано фінансування ремонтних робіт, тобто за наявності коштів у міському бюджеті, пояснює чиновник. Виноградна – не єдина занедбана вулиця у місті. Від асфальтобетонного покриття і слід простив, але в левих відводів навіть не передбачено. В такому жахливому стані вулиця Драгули – колишня вулиця Павлика Морозова. Ця вулиця перпендикулярно до вулиці Ілони Зріній веде до гаражного кооперативу, тож рух транспорту тут доволі інтенсивний. Це страшно, це взагалі ужас, що з дорогами. Проблематично тільки в одному, що є тільки два заїзди, і оба вони в жахливому стані. Насамперед, це є основною артерією заїзною, тому що йде від Паланку, від центру міста, і вона в дуже жахливому стані, деколи навіть автівкою не заїдеш, тому що дном десь зацепиш і ще щось, це лишні кошти. Жителі вулиці кажуть, асфальту тут і не було, але дорога була засипана щебенем, а коли з'явився гаражний кооператив, почалися проблеми. Ями на ями, вікно не відкриєш, дихати в кімнаті не можеш, ні ночі, ні днем не відкрити, так, розумієте, від бензину, від всякого такого, а ще розганяються. Недавно, пару місяців тому, проїхалися мені по цих квітах. У нас 700 машин, ми платимо всі налоги, всі податки сплачуємо за дорогу, що нам включили в бензин. Усі машини, котрі движуться, вони платять налог уже непосередственно. А ми тут участка дороги не маємо. Потрібно, видите, от мої руки. От я постійно приїжджав і йду ремонтувати машину, бо не можу пройти. Чи ремонтуватимуть вулицю і коли, адресуємо питання очільнику управління міського господарства. Що стосується вулиці Драгули Миколи, то на цій вулиці заплановано проведення поточного ремонту в поточному році.